Велику партію контрафактного алкоголю та цигарок вилучили у Ковелі працівники Служби безпеки України. Правоохоронці встановили, що четверо місцевих мешканців налагодили незаконне виробництво підробленого алкоголю у господарських приміщеннях власних домогосподарств. Під час проведених за місцем проживання зловмисників обшуків правоохоронці вилучили понад 3 тонни спирту, 440 блоків контрафактних цигарок іноземного виробництва та фальсифікований алкоголь. Розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 204 Кримінального кодексу України. Правоохоронці викрили контрабанди на суму понад 1 мільйон гривень. Наразі тривають слідчо-оперативні дії. Зловмисникам загрожує штраф або обмеження волі на строк до 3 років.